рамках співпраці з Бахмутською школою, ліцеєм і бахмутськими дітками, які зібрані є в центрі дитячої творчості, їх на сьогодні є 360, ми отримали від них лист на підтримку, на не тільки матеріальну підтримку, а вони сьогодні потребують спілкування. Ми сьогодні хочемо оголосити такий своєрідний флешмоб на всю Україну, щоб кожна область взяла патронатство над якимсь закладом навчальним діток Сходу. І це не тільки просто відіслати їм речі. На речі вони вже не настільки їх потребують. Вони сьогодні потребують спілкування, вони потребують відданості, такої душевності, вони потребують знань про історію, чому ми такі патріоти. Вони хочуть цього. Їм це бракувало всі ці роки. Тема трепетна, тому що ну, наші діти тут взагалі живуть в таких власне, захищених умовах. Так? І ну, взагалі так побудував міф, що дітей треба оберігати від цього такого жахливого, страшного, таке майже більш солодке життя, як кажуть, так влаштовувати. Але в сучасних реаліях ну, якось дуже важко від того обмежуватись, тому що якщо ми не будемо їм батьки про це говорити, вчителі, то вони будуть самі собі десь щось шукати, фантазувати і може. Ну, зовсім не зовсім правильно трактувати цю інформацію. І кажуть психологи, що фантазії дитячі бувають дуже такі страшні, то краще їм, можливо, так в міру розказувати, але ну, спокійно, без паніки, тому що діти дуже відчувають, коли дорослі панікують, вони тоді теж можуть собі дати раду з тими страхами. Старші діти, мені здається, більше знають про цю ситуацію на Сході, яка, а менші діти менше. Хоч вдома розказується, йде війна, але вони від того, мені здається, трошки далі. От зараз, що побачив мій син, мені здається, це йому трохи от більше він буде знати за це все. І я вважаю, що в класах, в школах це потрібно дітям розказувати і показувати.